Добрий день. Так, дякую, що доєдналися, що знайшли час. Давайте одразу ж з реакції президента. Вона була немиттєвою, як, напевно, того вимагає саме спрямування. І одна з найголовніших царин в діяльності президента, так, це сфера оборони, безпосередньо його відповідальність. Натомість ми побачили, що реакція з'явилася, але дещо пізніше. Ну, і суть самої реакції, за словами ось Івани Климпуш-Цинцадзе, вона сказала, що відреагував із запізненням і не згадав про відповідальність Росії. Ну, таким чином розкритикувала ось цю вже заяву, досить таку запізнілу, президента Зеленського. Чи погоджуєтеся з цим? Будь ласка, ваші думки. Ну, власне, є сама заява президента. Інше питання, що дійсно не, скажімо, вона по часу не актуальна вже, але менше з тим заява є. Але я хотів би, власне, звернути увагу не на ці перипетії політичної боротьби всередині України, а, власне, на загострені ситуації на сході України. Воно не випадково. Власне, варто, скажімо так, подивитися перед історію. Позиція української сторони щодо проведення виборів на окупованій території в рамках трьохсторонніх контактної роботи трьохсторонньої контактної групи в Мінську. Російська Федерація не очікує відповідно подібної реакції української сторони і бере паузу. І саме під час цієї паузи, поки Російська Федерація на дипломатичному фронті намагається, скажімо так, перелаштувати свої позиції, відбувається ескалація військової напруги на сході України. Причому, якщо ми побачимо, йдеться про стріли позицій Збройних сил України з забороненими мінськими домовленостями зброї калібром більше 120 міліметрів. Варто зауважити, що подібної ескалації не було вже протягом, ну, певного часу. Тому не випадково, власне, і сама ескалація, і ба більше того, показовий характер влаштування засідки українським військовим. Росія таким чином намагається тиснути і на військовому, і в першу чергу на дипломатичному фронті на Україну, вимагаючи безпосередньо безальтернативної імплементації політичної частини мінських домовленостей. Інше питання, наскільки буде адекватна відповідь української сторони, власне, і на дипломатичному, і в першу чергу на військовому фронті. Наскільки мені відомо, власне, Збройні сили України наразі демонструють, скажімо так, всі можливості щодо придушення вогневої активності незаконних збройних формувань, ба більше того, за останній тиждень по кількості втрат серед учасників незаконних збройних формувань можемо сказати, що ефективність роботи Збройних сил України вона на певному рівні. По кількості втрат це приблизно до 20 загиблих, тобто бойові втрати, і відповідно близько 40 учасників незаконних збройних формувань, це так звані санітарні втрати. Разом з тим можемо і зазначити є і позитив. Це просунення, власне, на так званому Бахмутському напрямку поблизу селище Новотошківка Збройних сил України на 3 кілометри. Дивним чином, власне, в засобах масової інформації України цей епізод чомусь не висвітлюється. А можете нам детальніше про цей епізод розповісти, будь ласка? Ну, власне, я вже розповів, є факт, власне, просунення Збройних сил України в глибину на 3 кілометри і взяття, власне, під свій контроль нових оперативних висот поблизу селища Новотошківка. Тобто, і, власне, бойовики не очікували подібного проведення операції, і наразі те, що відбувається, мається на увазі ескалація військової напруги саме на Стаханівсько-Первомайському напрямку, пов'язане з активізацією, власне, Збройних сил України. Наскільки ефективна ця тактика? Ну, подивимося, власне. Але демонстрація можливості Збройних сил України, вона наочна. Тобто не йдеться вже про здачу української території, а навпаки, йдеться про просунення Збройних сил України вглиб, власне, так званої нейтральної зони. Але менше з тим, це покращення оперативних позицій Збройних сил України і унеможливлення, власне, передислокації підрозділів Збройних сил так званого 2-го армійського корпусу і безпосередній контроль за, власне, ділянкою
цього відтинку фронту. Це є позитив. Що стосується, власне, реакції президента, то, на жаль, ми можемо констатувати, що на дипломатичному фронті ми дійсно поки, скажімо так, ну, не зовсім адекватно реагуємо на, власне, ті зовнішні виклики. Реакція мала би бути миттєва. Але разом з тим і, скажімо так, відрядження на передову перших осіб Міністерства оборони свідчить про те, що, власне, українська влада намагається контролювати ситуацію, ба більше того, фактично, скажімо так, підтягуючи зовнішніх партнерів для вирішення цієї ситуації. Не випадково після цього пішла заява, власне, Сполучених Штатів Америки і наших європейських партнерів про те, що цей злочин є, власне, порушенням правил ведення війни. І тут треба звернути увагу, що дійсно про, скажімо так, спланований характер цієї операції. Йдеться про подвійну засідку. Я, ну, скажімо так, на мою думку, це свідчить про, власне, російський сценарій цих подій. Шість років війни, ну, скажімо так, я вже більш-менш маю інформації про діяльність розвідувально-диверсійних груп першої і других армійських корпусів, відповідно про можливість проведення відповідних операцій. Так от, оця тактика, це вона притаманна так званому чеченському досвіду. Тобто можемо сміливо припускати, що, власне, втрати вояків Збройних сил України внаслідок цієї подвійної засідки – це робота, власне, спецпідрозділів Російської Федерації. І тут реакція української сторони на дипломатичному фронті має бути жорстка. Ми маємо акцентувати увагу наших західних партнерів, власне, на присутності регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації в зоні військової активності. Пане Дмитро, от якраз ви зазначили саме про реакцію Зеленського і про реакцію наших міжнародних партнерів, зокрема посольство США в Україні. Воно перед президентом Зеленським опублікувало пост, що, цитую, ми глибоко засмучені повідомленням про вбивство українського військового медика поблизу Зайцевого. Ми разом з народом України засуджуємо безперервну жорстоку агресію очолюваних Росією сил на Донбасі. А ось президент Зеленський, він не такий категоричний, він сказав, Україна повинна жорстко відповідати на підлі дії бойовиків. Тобто міжнародні партнери зазначають, що це дії Російської Федерації, президент, наш гарант, каже, що це дії, підлі дії бойовиків, сірих анклавів і так далі. От чому саме у своїй заяві президент керується словом бойовиків, а не словами окупанти, російські? Ну, тут, власне, питання вже до Офісу Президента і людей, які, власне, виступають його спічрайтерами. Але по великому рахунку, скорше за все, йдеться про, власне, підготовку до другого етапу можливої нормандської зустрічі, тому президент обирає подібні дипломатичні висловлювання. На мою думку, власне, Україна має демонструвати своє бачення розвитку ситуації, називати речі своїми іменами. На жаль, на сьомому році війни війна так і не названа війною, відповідно, Російська Федерація не визнана країною-окупанта. Ми обираємо, на жаль, мову дипломатії, скажімо так, применшуючи або виводячи фактично Росію як країну-окупанта з, власне, юридичної площини військового протистояння. Наразі немає юридично закріпленої позиції, що Росія є країною-окупанта, є сторона конфлікту і безпосередньо несе відповідальність за соціально-економічну ситуацію на окупованих територіях. Ми чомусь намагаємося перекласти відповідальність на незрозумілі незаконні збройні формування, які фактично діють під кураторством Російської Федерації, або на незрозумілу третю силу. Це не є правильно. Ми фактично ховаємо голову в пісок, намагаючись не помічати тих зовнішніх викликів, які стоять перед нашою державою. На мою думку, має бути чітке формулювання. Російські окупаційні війська, відповідно, безпосередня відповідальність Російської Федерації за військові злочини на території України. Пане Дмитро, зокрема, і Дмитро Кулеба заявив, що
Україна заручиться підтримкою міжнародних партнерів, і ця історія, зокрема, набере набуде розгласу, зокрема, у світовій спільноті. Ось у мене питання також до вас. Чи є правильна позиція, курс гаранта президента України Володимира Зеленського, як буде визнавати світ, що у нас на території України йде війна, що це російські окупанти і так далі? Якщо наш голова держави називає це не окупантами, а бойовиками, ну розумієте, до чого я веду? Як світ може визнати те, що у нас війна, якщо президент не визнає, що у нас російські окупанти? На жаль, це стала практика української політики. На жаль, я ще раз повторюю, за 7 років війни ми так і не назвали Росію країною-окупантом. Варто згадати, що, власне, Росія як країна-окупант згадана лише в преамбулі відповідного закону. Причому преамбула не має юридичної сили. Це дісталося у спадок теперішньому президенту від попередньої влади. Але разом з тим я з вами абсолютно згоден. Якщо ми не демонструємо власної позиції щодо розвитку ситуації на сході України і не називаємо війну війною Росії окупанта, то відповідно країнам Заходу важко буде формувати і додаткові економічні санкції проти Російської Федерації. Головне виступати за продовження вже існуючих санкцій. Фактично ми граємо в фарватері російської політики. Коли Росія заявляє про те, що на сході України відбувається так званий громадянський конфлікт, і відповідно Київ має домовлятися безпосередньо з Луганськом і Донецьком як окремими територіями. Ми маємо руйнувати цей російський сценарій, показуючи, що власне Росія є країною-окупантом. Єдина домовленість може бути безпосередньо з Росією як країною-окупантом. І пунктом цих домовленостей має бути безальтернативне виконання першої частини Мінських домовленостей, мається на увазі припинення вогню і виведення всіх незаконних збройних формувань, мається на увазі підрозділів Збройних сил Російської Федерації з окупованих районів Луганських і Донецьких областей. Якщо буде чіткі формулювання і відповідна жорстка позиція України в цьому питанні, тоді відповідно нам легше апелювати до країн Заходу і щодо дипломатичної підтримки, і головне отримання військово-матеріальної підтримки для перебудови, переоснащення, переозброєння власних збройних сил. Поки цього немає, відповідно і є мінімальна, скажімо, підтримка з боку країн Заходу. Ба більше того, ми можемо спостерігати, що саме невизначеність формулювання дає підстави окремим країнам заявляти про можливість скасування економічних санкцій, ба більше того, послаблення режиму цих санкцій. Пане Дмитре, ну і на сам кінець, коли ми з вами спілкуємося, ви повсякчас ще й розповідаєте, яка ситуація з технікою, з кількістю особового складу у ворога. Що нині маємо? Ну, звичайно, з огляду на ту інформацію, яку отримуємо від пресофіцерів операції Об'єднаних сил, з яких калібрів гатить ворог, і яку техніку використовує, так і які засоби. Це ми розуміємо. А ось безпосередньо про важке озброєння, яке нині є у ворога, ну і щодо можливих ротацій, збільшення кількості особового складу або ж зменшення. Що вам, як інформація, яка відома, можливо, відбувається якісь передислокації, пересування техніки? Прошу, будь ласка. Так, наразі на території так званої Луганської Народної Республіки, поблизу селищ Круглики, мирне відбувається, власне, накопичення важкої бронетехніки, це танки. Зафіксована їх кількість, це приблизно до 30 одиниць. Знаходяться вони в місцях, не передбачених мінськими домовленостями, тобто з порушенням місць зберігання і відповідно передислокації. Крім того, наразі з 17-20 числа планується проведення чергового етапу батальйонно-тактичних навчань 2-го армійського корпусу поблизу селища Бугаївка. Наразі зафіксована передислокація ствольної артилерії калібром більше 120 мм. Цей район і в район так званого полігону поблизу міста Міусінг. Це район Красного Луча. От, власне, ця інформація має бути перевірена місією ОБСЄ. І відповідно зроблені відповідні заяви про чергове порушення з боку бойовиків, взятих на себе зобов'язань щодо відведення важкої бронетехніки і відповідно застосування цієї забороненої мінськими домовленостями озброєння безпосередньо на лінії зіткнення. І основне,
Не зважаючи на заяви, власне, української сторони, в першу чергу представників так званої ЛНР, про відкриття двох додаткових КПВВ, мається на увазі поблизу Золотого і Щастя, на Первомайсько-Стаханівському напрямку наразі зафіксована передислокація окремих підрозділів 6-го полку 2-го корпусу ЛНР. Йдеться про передислокацію на території окупованого міста Первомайськ. Це колишнє ПТУ-31. Власне, там відбувається наразі ротація особового складу, що свідчить про певні наміри учасників незаконних збройних формувань. Угу. Почули вас. Дякуємо за інформацію. Нагадаємо, Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. Що ж, далі і до інших тем. Отже, звузиться сфера застосування української в освітньому процесі.